французов в Варшаве. І в тій хвилі хотіли б ми зложити квіти до пам'яті нашого пророка. І смеркає, і світає. День Божий на мене. І знову люд потомлений, і все спочиває. Тільки яма покаяна, і день і ніч плачу на розпуттях велелюдних, і ніхто не бачить. Україна, ми випустимо цих 23 голуби в небо. Слава Україні! Він кузує!